Януковича, який $500 Що поїдете? Коли до шахтарів на шахту, до металургів коли поїдете? А не їздите ЦУ отримуєте по Зльовочкиним, їздять по московських обкомах, інструкції отримують у Кремлі. Їздять по Москвах і досі не в тюрмі. Януковича, який $500 Ти подивись, що робить. А ну сядь на місце. Я перепрошую. Олег Валерійович, я зупиняю зараз ваш виступ. Я додам ваш час. Я додам час. Я хочу попередити. Зараз Бойка Юрія. І досі не в тюрмі.